За добу Збройні сили України знищили 7 танків, 5 артсистем та ліквідували 4 сотні російських окупантів. Станом на 10 липня, за даними Генерального штабу, загальні бойові втрати противника орієнтовно склали. Близько 234 тисяч 480 російських окупантів уже ліквідовано. Танків – мінус 4085. Бойових броньованих машин було знищено 7 966 одиниць, артилерійських систем – 4371, РСЗВ – 668, засоби ППО – 414, літаків – 315, гелікоптерів – 309, автомобільної техніки та автоцистерн – 6937, кораблі та катери – 18, БПЛА оперативно-тактичного рівня – 3686, крилаті ракети – 1271, спеціальна техніка – 632. Дані уточнюються. Приєднуйтесь до ЗСУ, наближаємо перемогу разом. Слава Україні!